нашого знаменитого земляка, уродження села Москалівка, який потрапив до списку сотні геніїв сучасності, художника Івана Марчука, який після проголошення незалежності України переїхав на постійне проживання на рідну землю і зараз проживає в Києві в тісній однокімнатній квартирі. Ось витяги, окремі витяги із цього інтерв'ю. Україна народжує найбільше талантів на квадратний метр в світі, але вона їх не поливає, вони їй не потрібні. У мене в майстерні були прецеденти, мери, інші відомі люди. Всі обіцяли допомогти, але нічого так і не зробили. Я не потрібен, як і всі славетні люди в Україні. Ще одна цитата. Країна не готова, щоб до нас приїжджали паломники в музей Марчука, як приїжджають до Голландії в музей Ван Гога. Боляче читати через сердечні пізнання нашого геніального земляка в тому, що створені ним шедеври в Україні нікому не потрібні.